Привіт, мої золотенькі! Ангелку, ми вже скучили за твоїми історіями. Сьогодні незвичайна історія про одну революцію. Було колись одне місто. Мешканці його на перше місце ставили порядок і спокій. Вони встановили правила, які суворо регулювали їх щоденне життя. Всілякі фантазії, все, що не підлягало розпорядку, вважалося дивацтвом, а за це саджали до в'язниці. Заарештувати могли навіть за слова «доброго дня» чи «дякую». Всі боялися і дивилися один на одного з підозрою. Все замикалося на ключ. Навіть у дитячому садочку діти носили в'язки ключів до дверей, до шафок, до коробки з іграшками і навіть до коробки з цукерками. Та одна дівчинка, Оксанка, любила фантазувати і не боялася бути дивачкою. Утішала старих і самотніх, розвеселяла заплаканих дітей. Неподобство, як вона посміла! І комісар Богдан посадив Оксанку до в'язниці, щоб не допустити ще якихось дивацтв. А наступного ранку всі мешканці міста побачили, що їхнє взуття не має пари. У поважного пана бухгалтера стояв бальний черевичок. Старенька бабуся знайшла кросівку футболіста. А маленький хлопчик поряд зі своїм черевичком побачив чобіт 43-го розміру. Відкрилися двері і вікна, і всі мешканці міста вийшли на вулицю. Кожен вимахував своїм взуттям, шукаючи до нього пару. Коли власники двох однакових розмірів зустрічалися, то сміялися і міцно обіймалися. Цей веселий гамір долинув до вікон комісара. «Революція! Швидше на вулицю! Всіх заарештувати!» Подумав він і побіг взуватися. Та що це? Біля його незграбного чобота стояв червоний черевичок Оксани. І як же всі здивувалися, коли на Майдані побачили комісара разом з Оксанкою. Вони трималися за руки, і комісар їй про щось захоплено розповідав, сміявся і показував на своє взуття. Та що, революції не було? Була! Вона відбулася в стосунках між людьми, у людських серцях. І це найпрекрасніша революція!